Доброго дня, вітаємо усіх. Дякуємо усім, хто сьогодні з нами тут. Дякуємо усім, хто долучилися до нас онлайн. Сьогодні в нас відбудеться презентація публічного звіту ДПС за підсумками роботи у 2020 році. Тож, передаю слово голові ДПС Олексію Миколайовичу Любченко. Дякую. Шановні українці, очоливши Державну податкову службу України, я поставив перед собою ціль – системна трансформація. Як формувалась ціль? Хочу нагадати стартові умови для роботи, які були. Це спад економіки. 28 серпня 2019 року почала роботу нова податкова служба. А перший конкурс на добір кадрів було оголошено тільки 14 лютого 2020 року. Несформований колектив, кадрові питання відкладались на майбутнє. З 46 посад керівників 40 не було укомплектовано. Керівники територіальних органів ДПС перебували в статусі ВО, що фактично означало нульову відповідальність. 27 радників голови Державної податкової служби, з яких тільки незначна частина реально і дійсно допомагала службі через участь в експертних програмах Європейського Союзу. Ну і головне, матеріально-технічна база служби перебувала в надзвичайно критичному стані. Простий приклад. Адміністративна будівля Державної податкової служби, всім відома, яка знаходиться на Львівській площі 8, протягом тривалого часу не отримала належної уваги в частині забезпечення та дотримання належного експлуатаційного часу стану. Це призвело до значного його погіршення та виникнення ризиків, а це 26 поверхів, коректною, не говорячи на те, що мови про безаварійність роботи серверних приміщень, де приймається, збігається, обробляється та передаються дані, які створюються в процесі операційної діяльності органів Державної податкової служби. Одразу ж хочу проінформувати, що у минулому році Державною податковою службою України було отримано фінансування за рахунок резервного фонду державного бюджету та розпочати протиаварійні роботи. І вже станом на початок лютого цього року будівельна готовність наших об'єктів складає вже 73%. Це говорить про те, що в цьому році все буде закінчено і служба буде мати принаймні пристойні умови для свого функціонування в плані матеріально-технічної бази. Продовжу. При такому занедбаному стані служба спроможна була виконати незначну частину своїх завдань. Не хотів про це говорити, але змушений. Це підтверджується документально, зокрема листами колишнього голови Державної податкової служби Сергія Варланова з пропозиціями, численними пропозиціями до Міністерства фінансів щодо перегляду індикативних показників в сторону зменшення навіть після проведеного секвестру бюджету. Однак такий в лапках вхідний капітал не завадив нам запровадити нові стандарти роботи, ефективно працювати над виконанням наших основних завдань. Хочу зосередитись на стратегічних зовнішніх викликах, які стояли перед Державною податковою службою в минулому році. Ну, головне, виконання загального фонду державного бюджету в 2020 році під загрозою. Станом на 1 травня виконання було всього-навсього 86%, або мінус 44,2 мільярда гривень. З них по платежах, які контролює Державна податкова служба, мінус 11,7 мільярдів гривень. Очікування бізнесу на реформи в податковій сфері, що переважно стосується формування самої податкової політики. Сервісна служба для сумлінних платників, створення рівних умов і можливостей з реалізації податкової політики. Ну і головне, реалізація законодавчих вимог щодо електронних сервісів,
А це електронна акцизна марка, програмні розрахункові оператори, єдиний рахунок для сплати податків та багато-багато інших програмних доробок існуючих продуктів ДПС. Незайвим буде нагадати, що всі інформаційно-телекомунікаційні системи Державна податкова служба отримала на свій баланс тільки 22 травня минулого року. Були стратегічні внутрішні цілі. Це, в першу чергу, зміна місії Державної податкової служби. ДПС повністю транспарентна, сучасна, технологічна податкова служба, яка надає якісні та зручні послуги платникам податків та ефективно адмініструє податки, збори і платежі і виявляє нетерпимість до корупції. Необхідність якісної структурної реорганізації за функціональним принципом. Кадрове наповнення в умовах карантинних та люстраційних обмежень. Нове практичне осмислення і впровадження якісних реформ і головне їх практична реалізація. Комунікаційні виклики, особливо замовні інформаційні атаки. І нарешті визначення податкового розриву і контроль за повнотою і своєчасністю сплати податків і при цьому забезпечити дотримання системи податкового комплаєнсу. Які ж основні пріоритети? В нашому розумінні це визначення та реалізація місії податкової служби, досягнення її стратегічних цілей. Хочу нагадати, що попередня місія Державної податкової служби була, за нашим переконанням, архаїчна. Вона звучала просто як виклик з минулого, що Державна податкова служба забезпечує наповнення державного бюджету. Ніяка Державна податкова служба нічого не забезпечує. Забезпечують наповнення і сплату податків платники податків. Державна податкова служба забезпечує податковий комплаєнс і контроль за дотриманням податкового законодавства. Тобто відтепер це принципова річ, зверніть увагу на нову місію Державної податкової служби, про яку я вже сказав, але черговий раз хочу наголосити на виключно транспарентності її роботи. Відтепер ми маємо чіткі стратегічні цілі діяльності Державної податкової служби до 2022 року. Це ефективне адміністрування податків, протидія ухиленню від оподаткування шляхом запровадження міжнародних стандартів та вдосконалення аналітичних інструментів. До речі, Державна податкова служба сьогодні має віддалене робоче місце IRS в рамках програми FATCA. Формування іміджу Державної податкової служби як сервісної служби європейського зразка з високим рівнем довіри суспільства. Формування кваліфікованої, ефективної і мотивованої команди. Ну і нарешті завершення створення єдиної юридичної особи та ефективне управління діяльністю. Небагато хочу зупинитись на важливих цифрах. Надходження платежів, які контролює ДПС, складають майже 62% від доходів зведеного бюджету України. І так, надходження до зведеного бюджету в 2020 році склали 848 мільярдів гривень, а це плюс майже 16% або 115 мільярдів гривень до факту 2019 року. До державного бюджету в тому числі надійшло 567 мільярдів гривень, що на 21,5% перевищує рівень 2019 року, а це додатково плюс 105 мільярда гривень. Я не буду нагадувати черговий раз, всі розуміють і пам'ятають цифри падіння валового внутрішнього продукту. Надходження платежів до загального фонду державного бюджету, а це, власне, джерело видатків захищених статей державного бюджету, 507,5 мільярдів, до спеціального 59,9 мільярдів гривень. Індикатив показників Міністерства фінансів України до загального фонду державного бюджету перевиконано на 10,7% або плюс 49,2 мільярда гривень. Протягом січня-квітня, нагадаю, наша команда почала працювати з 1 травня 2020 року. Протягом січня-квітня до загального фонду державного бюджету надійшло 137,5 мільярдів гривень або
на 11,7 мільярда менше, ніж очікували в Міністерстві фінансів. Для порівняння до загального фонду державного бюджету протягом травня-грудня забезпечено 370 мільярдів гривень, що на 60,8 мільярда гривень більше тих очікувань, які були України на кінець квітня минулого року. Темп росту номінального ВВП та темп росту сукупних надходжень ілюструється на слайді. Окремо зауважу, що у 2020 році при темпі росту ВВП номінального трохи більше 0,3% ми мали зростання сукупних надходжень на 13,5%, а ПДВ на 36,8%. Все це відбувалося за таких умов: мораторій на перевірки, спад економічної активності, складна епідеміологічна ситуація, яка безумовно впливала на всі процеси нашого життя, в тому числі і в першу чергу на умови ведення бізнесу, а відповідно і на податкову сферу. Вважаємо, що вдалося досягти максимальної ефективності використання наявного ресурсу Державної податкової служби. І боротьба з тінню для нас означає захист легального бізнесу від недобросовісної конкуренції. І ви знаєте, бізнес позитивно це сприймає. Тому що ті, хто платять податки, вони не терплять і не страждають від недобросовісної конкуренції, а мають змогу збільшувати свої виробничі потужності, збільшувати обсяги реалізації, відповідно збільшуються податки. І це є головним для розуміння, звідки відбувся приріст податку на додану вартість. Так, в службі пройшли певні трансформаційні процеси. Здійснено перехід до функціонування Державної податкової служби в форматі єдиної юридичної особи. Це, до речі, забезпечило виконання структурного маяка за угодою з Міжнародним валютним фондом. Структурні підрозділи служби чітко розуміють свої KPI. У нас 7 функціональних напрямків. Всього 43 показники, які визначають ефективність роботи кожного з функціональних напрямків. Правила єдині, вони стабільні, і головне, вони незмінні в процесах виконання завдань. І структурні підрозділи центрального апарату, і територіальні підрозділи, вони розуміють ці правила і мають змогу рухатись в напрямку кожен покращення своїх функціональних показників. До речі, це головне. Останнє місце в рейтингу боротьба з корупцією означало заміну керівника головного управління за підсумками 2020 року. Цим ми підтверджуємо нашу нетерпимість до будь-яких проявів корупції в колективі. Переглянута кадрова політика, сформована команда однодумців, створено програму управління людськими ресурсами, HR-стратегію на 2020-2023 роки. Використання коштів державного бюджету – це також складова нашої необхідної життєдіяльності. Вона представлена на слайді. Як керівник Державної податкової служби, я розумію, що без партнерів, в тому числі в середовищі бізнес-спільноти, інститутів громадського суспільства, успіхів не досягти. Саме тому ми видобудували нову систему комунікацій із зовнішнім середовищем. Так була створена ще на початку червня минулого року комунікаційна податкова платформа. Це новий формат підтримки ефективного діалогу між бізнесом і службою. Оперативне, і це ключове, оперативне звернення та оперативне вирішення проблемних питань сприяло утворенню нового іміджу служби. Такий формат забезпечив найкоротший шлях від точкових проблем до їх системного вирішення, і він себе виправдав. В тому числі під час карантинних обмежень. За час її функціонування було опрацьовано близько 400 колективних звернень. Було відпрацьовано
безліч системних рішень. Серед наших надійних партнерів – Асоціація платників податків України, Американська торгівельна палата, Європейська бізнес-асоціація, Федерація роботодавців України, Український союз промисловців-підприємців і нарешті Рада бізнес-омбудсмена. До речі, керівник Ради бізнес-омбудсмена дав згоду і приймає участь в роботі колегії Державної податкової служби, що говорить про повну відкритість Державної податкової служби і дотримання, чітке дотримання тої місії, яка була нами затверджена. Колектив Державної податкової служби пишається державними нагородами співробітників, а також відзнаками бізнес-спільноти, зокрема, відзнакою за плідну співпрацю та стабільні партнерські стосунки від Асоціації платників податків, нагородою детінізація в дії від Федерації роботодавців України, подякою від Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав інвесторів. Наразі Державна податкова служба надається потужна підтримка від провідних міжнародних експертів в провадженні реформ, а саме від Офісу технічної допомоги казначейства США, Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу. Також ДПС співпрацює з Організацією економічного співробітництва та розвитку ОЕСР, Внутрішньоєвропейської організації податкових адміністрацій ІОТА з метою, зрозуміло, обміну досвідом та впровадження кращих світових практик в сфері податкового адміністрування. Розуміючи необхідність розвитку, ми почали внутрішній аудит процесів адміністрування. Це системна робота, яка буде проходити на протязі ще 4-5 місяців, результатом якої будуть напрацьовані інституціональні зміни щодо процесів адміністрування податків в державі. Завершуючи ще, хочу сказати, що все це нам дало змогу у 2020 році, який був сповнений зовнішніх викликів, все ж таки успішно виконати основні завдання, поставлені перед службою, та результати дають нам підстави на позитивне очікування виконання бюджету 2021 року. Також за 2 місяці, хоча ще лютий не закінчено, можемо констатувати перевиконання індикативних показників, які визначено Міністерством фінансів, більш ніж на 3 мільярди гривень. Але індикативні показники – то дуже важливо для планування бюджету, а бюджет – це життя країни. Але порівняно з минулим роком, то в січні-лютому перевищення майже 10 мільярдів гривень надходжень до державного бюджету. Отож, очікуємо позитивного результату в цілому у 2021 році. Публічний звіт – це звіт голови служби, дійсно так. Але я працюю в команді і хочу передати слово членам моєї команди, тому що це була колективна праця, це була системна робота і рішення в Державній податковій службі з створенням колегії і зміною місії приймається виключно колективно. Тому я передаю слово, у нас працює 4 функціональних напрямки. Першим опікується Оленіков Євген Володимирович. Це напрямок все, що пов'язано з комплаєнсом, ризики. Виявлення ризиків означає передачу іншому функціональному напрямку. Це Наталія Івановна Рубан, це контрольна робота. Відповідно, після вступає юридична система працювати, правова допомога, примусове стягнення податків. Це Титарчук Михайло Іванович. Ну і не четвертий, а можливо і перший напрямок – це сервісна функція, починаючи від постановки платника на облік в Державній податковій службі і завершуючи комплексом надання різного роду послуг, яких більше 120 має надавати публічних послуг Державна податкова служба. Тому я прошу вас, Євгенович, почати, а потім.
Заступник голови Державної податкової служби Євген Олейніков. Можна мою презентацію? Можна на перший слайд на мій перемкнути? Будь ласка, тоді просто перший слайд зараз моєї презентації. Перший. Наступний тоді одразу. О, дякую. Ми просто не будемо повторювати те, що вже було сказано. Шановні колеги, шановні присутні, запрошені, хто доєднався особисто або дистанційно. Я б хотів розповісти про організацію роботи з ризиками і результати, починаючи з податку на додану вартість. По-перше, я думаю, всі пригадують, що саме податок на додану вартість нас завжди викликає найбільшу суперечок, найбільше звинувачень в корупції, найбільше претензій. По-друге, коли наша команда прийшла для роботи в податкову службу, ми усі чітко розуміли, що в нас, на жаль, не буде таких ідеальних умов, як у попереднього керівництва, коли воно могло на свій смак поступово, не кваплячись, створювати новий орган, а в цей час його функції виконує інша Державна фіскальна служба. Нам треба було починати одразу досягати результату, інакше в країні просто, мабуть, не було часу, особливо в умовах пандемії, на чергові експерименти. Податок на додану вартість з цієї точки зору був визначений як основна точка докладання зусиль на першому етапі, тобто перші 1-2 місяці. Бо, по-перше, цей податок, який, на нашу думку, за нашою оцінкою, найбільше впливає саме на тіньову економіку. Бо незалежно від того, отримуєте ви дохід офіційно чи неофіційно, в межах України або за її меж, якщо він взагалі заводиться або отримується в Україні, то зрештою його людина витрачає, і значну частку, так чи інакше, вона витрачає в офіційних точках продажу, відповідно, там буде нараховуватись податок на додану вартість. Тому його ефективне адміністрування дозволяє хоча б опосередковано залучити до оподаткування частину тих доходів, які не залучаються до оподаткування іншими прямими податками. Наприклад, тим самим податком на доходи фізичних осіб. Друге, це те, що податок на додану вартість, точніше маніпуляції з податковим кредитом, дуже широко використовується для приховування не тільки власне заниження зобов'язань з ПДВ, але є складовою частиною заниження податку на прибуток, є складовою частиною створення можливості для переведення безготівкових коштів в готівкові для подальшої виплати необлікованих неофіційних заробітних плат. І воно все разом якраз і створює умови для того, щоб завдяки цьому максимально занизити в комплексі усі податкові зобов'язання того чи іншого платника. Ну і крім того, звісно ж, залишається проблемою питання відшкодування податку на додану вартість, бо з одного боку його належне ритмічне відшкодування – це, мабуть, було найкраще, що ми могли зробити в умовах пандемії для підтримки бізнесу, бо можна скільки завгодно розповідати про добре до нього ставлення, але нічого не підтримує бізнес краще, ніж своєчасне повернення 20% витрачених обігових коштів, якщо бізнес має на це законне право. З іншого боку, все ще зберігається можливість, хоча і значно менш поширена, ніж до запровадження сучасних інструментів адміністрування ПДВ, для маніпуляцій з відшкодуванням податку на додану вартість, фактично для допомоги розкрадання бюджетних коштів, яких ми розуміємо і так обмаль. Отже, ПДВ для нас став питанням номер один на першому етапі, хоча всі інші податки так само залишилися в полі зору нашої уваги. Що ми в результаті маємо? Надходження податку, збір, тобто скільки сплачено платниками до бюджетів, перевищили минулий рік на 24 мільярди гривень. Залишок податку в бюджеті, сальдо, перевищило минулий рік майже на 80%.
голова вже навів інформацію, що надсилала буквально за декілька днів до свого звільнення минуле керівництво, яке навіть початковий показник, який був закладений після секвестру бюджету, 77 мільярдів гривень, бачило ризиковим для виконання. Зрештою, результат був такий. У вересні ми досягли виконання річного показника очікуваних індикативів по скоригованому бюджету. У жовтні був перевищений показник минулого року в цілому, і у листопаді був досягнутий нескоригований, тобто початковий показник, який закладався в закон про держбюджет на 2020 рік, коли ще ніхто не очікував пандемії. При цьому прошу звернути увагу на такий показник, як відшкодування податку на додану вартість. В 2019 році відшкодування податку, на жаль, завершилося тим, що на кінець року податкова служба повернула на 4,3 мільярди гривень менше, ніж заявка, яка була зроблена бізнесом. Ну, це, в принципі, на жаль, така була практика доволі поширена на той час. Це намагання виконати індикатив за рахунок затримки відшкодування під будь-яким формальним приводом. На відміну від цієї ситуації, було забезпечено не тільки повне задоволення заявки, але і фактично 2,5 мільярди гривень було повернуто, можна сказати, що наперед. Тобто фактично одразу після надходження декларації. Це, звісно, не один платник, не за один місяць, бо в будь-якому випадку все це ретельно перевіряється, але той самий комплексний аналіз ризиків, який ми робили, дозволяв нам робити такі висновки і своєчасно вживати заходів для того, щоб забезпечити бізнесу повернення його законного відшкодування. Відповідно, можна наступний слайд. Дякую. Відповідно, ми можемо бачити, що в нас надходження податку, це, мабуть, був перший випадок за останні 3 роки, раніше ми дивилися, коли рівень надходжень податку повністю обігнав рівень зростання такої самої загальної бази номінального ВВП. Оскільки наш розрахунок виявився правильним, то це вплинуло і на надходження податку з доходів фізичних осіб, і на надходження єдиного внеску, і на надходження податку на прибуток. Разом з тим була організована достатньо ефективна робота, і, в принципі, перші інформаційні атаки на нас ми почали відчувати саме у зв'язку, мабуть, з цим, коли ми приділили дуже ретельну увагу обґрунтованості відшкодування податку на додану вартість. В тому числі ми навіть не зупиняли роботу, коли отримували рішення судів. Ми не вважали, що це вже край і більше нічого зробити не можна. Ми продовжували боротися, і це дало свій результат. Я думаю, що всі бачили останні повідомлення Державного бюро розслідувань про те, що їм розслідується історія з відшкодуванням у 18-19 роках близько півмільярда гривень за пустими товарними залишками. Але юридично цей процес вдалося розблокувати тільки завдяки тому, що Державна податкова служба змогла виграти суди. Я не буду забирати хліб свого колеги Михайла Івановича, але можу сказати, що рівень юридичної роботи податкової служби у нас покращився радикально, і дуже багато людей, які раніше вважали, що вони можуть за допомогою формальних судових справ ухилитися від виконання своїх податкових обов'язків, зараз ця думка в них дуже сильно змінилася. Крім того, нам завжди задають питання щодо того, а наскільки, скажімо так, ціна роботи з ПДВ з точки зору застосування механізму зупинення реєстрації податкових накладних. Я вважаю, що краще за це скажуть, як завжди, цифри. Отже, за весь минулий рік було зареєстровано 289 мільйонів документів в системі на загальну суму податку на додану вартість 1 трильйон 755 мільярдів гривень.
При цьому були зупинені, з них взагалі зупинялися, ще не остаточно, тільки 0,42% за кількістю, 0,42%, тобто менше 1% в половину, і 0,96% за сумою. Це приблизно 16 мільярдів гривень ПДВ. З цих 16 мільярдів гривень, 5 мільярдів гривень їх зупинка ніколи не оскаржувалася ні до суду, ні до податкового органу. Ще по 11 мільярдів гривень були подані скарги, і на 8 мільярдів вони були швидко, об'єктивно розглянуті і задоволені. Тобто, просто для розуміння, що ціна питання, сума, яку ми взагалі отримали від платників податків до бюджету, і суму, яку ми додатково проаналізували завдяки системі моніторингу, вона відрізняється в десятки разів. І саме належне її використання дозволило досягти того ефекту, про який казав голова. Ми змогли забезпечити поле для діяльності сумлінних легальних платників податків. Податки платять платники, це зрозуміло. Від бізнесу можна очікувати всього чого завгодно, крім одного, що він стане банкрутом, якщо опиниться в нерівних конкурентних умовах. Якщо ухиляється від сплати податків конкурент, зрештою почне ухилятися весь бізнес. Але якщо буде забезпечена ефективна протидія держави податковому шахрайству, то переважна частина бізнесу, який в левовій своїй частці є сумлінним і сумлінними платниками податків, збільшить свої податковані обсяги і віддячить суспільству належним виконанням податкового обов'язку і збільшенням державних фінансових ресурсів. Так само хотілося б зазначити, що досягнуті результати – це вже не ручний режим, як було на першому-другому місяці, а система. І ця система роботи себе належно проявляє вже у цьому році, хоча у нас ще не закінчився лютий, але рівень надходжень з початку року вже перевищує надходження аналогічного періоду 2020-го за усі два місяці. Це при тому, що в нас так само обмежені можливості для проведення контрольно-перевірочної роботи, в нас так само обмежені можливості для належного впливу на протиправну діяльність, але результати говорять за себе. Дякую. Передаю слово першому заступнику голови Державної податкової служби Наталії Рубан. Дякую. Я хочу презентувати нашу роботу по забезпеченню в бюджетах акцизним податком. Акцизний податок в загальній структурі бюджету складає 13%. Виконання доведених індикативів забезпечено в минулому році, ви бачите, з плюсом 7,9%. А порівняно з минулим роком, з 19-м роком, це 16%, або додатково 12,9 мільярдів гривень. З вироблених в Україні товарів це ми додатково платники податків сплатили 8 мільярдів гривень або 13%. Як бачите на цьому слайді, найбільша сума акцизу сплачується з тютюнових виробів. Плюс 21%, лікарсько-горілчана продукція, плюс 6,4% акцизу сплачено в минулому році, пиво 0,6%, спирт і так далі. Тільки електроенергія, але вона має об'єктивну там причину, чому у нас зниження. Крім контролю за сплатою акцизного податку, у податкової є функція по закону 481 – це контроль за обсягом і за рухом, за обігом самого продукту. Здійснюємо ми такий контроль через масу електронних сервісів і надаємо адміністративні послуги суб'єктам для того, щоб вони могли зареєструватися і зафіксувати обсяг вироблених і проданих продукції.
Зокрема, це 6 реєстрів. Ліцензійний реєстр саме він сьогодні у нас в електронному вигляді, він доступний кожному, він щоденно обновляється. Це ліцензійний реєстр на отримання, на ведення діяльності по оптовій торгівлі, виробництву, роздрібній і збереження по всіх 4 видах товарів, які є під акцизними. Ми ведемо реєстр обладнання для виробництва тютюнових виробів, ведемо реєстр витратомірів, лічильників та рівнемірів по пальному, який контролює обсяги виробленого, завезеного, проданого і до самого споживача. Ми ведемо реєстр витратомірів, лічильників по спирту. Ведемо реєстр місць зберігання алкоголю, спирту, тютюну, а також ГСМ. І реєстр транспортних засобів. Тобто на кожному етапі проходження товару фактично на сьогодні створена електронна база, в якому ми фіксуємо обсяги виробленого, переданого, проданого через акцизні накладні, через довідки, які на сьогодні затверджені наказами Мінфіну. І, звичайно, ми проводимо аналітичну роботу. Інший напрямок роботи, який я би хотіла продемонструвати, це податковий контроль, податковий аудит. Ну, як вже було сказано, ви всі знаєте, що з 18 березня минулого року був об'явлений мораторій на проведення перевірок, документальних перевірок, крім підакцизної групи товарів і тільки фактичні перевірки. Документальні перевірки взагалі не проводилися. Але в кінці року нам вже дозволили проводити перевірки. І взагалі перевірки ми проводили тільки по відшкодуванню ПДВ, про від'ємне значення ми перевіряли і, звичайно, фактичні перевірки підакцизної продукції. Всього було охоплено документальними перевірками 0,7% від зареєстрованих юридичних і 0,7% зареєстрованих фізичних осіб. Якщо сказати, яка це сума ризиків, яку ми перевірили, це 20 мільярдів гривень. Можу сказати, що 98% всі перевірки, документальні планові, вони є результативні. Безрезультативні перевірки є за заявою платника на ліквідацію або з інших причин, їх не так багато. Мушу сказати, що сьогодні є відкрита інформація щодо ризиків, які платник, який бізнес може бачити, ризики, по поводу яких може бути питання у податкової. Це наказ Мінфіна 524 від 2 червня 2015 року. В ньому зафіксовано 139 критерій, із яких 81 високий, і вже на сьогодні автоматизовано 94 критерії. Ми розробили програмний продукт, за яким кожен платник податків в себе в електронному кабінеті може побачити ці ризики і скоригувати свою діяльність з тим, щоб не попадати під ризики, під аналізи, посилений аналіз і увагу податкової. Якщо проаналізувати, які це були суми і що було з 20 мільярдів гривень, які ми визначили ризиками, скільки ми зафіксували в акта, це 17,7 мільярдів гривень. Ну, тут на слайді ви бачите документальні перевірки, планові, позапланові. Планові, звичайно, це ті, що були в першому кварталі і в кінці року, коли нам дозволили проводити перевірки. Позапланові – це ризикові або від'ємне значення, відшкодування і так далі. В основному більшу частину до нарахованих платежів, або по яких зафіксовано ухилення, це ПДВ і податок на прибуток. Ну, буває і акциз, і ЄСВ і так далі. Всього до бюджету надійшло до нарахованих і сплачених платниками сум, які до нарахували ми по результатах перевірки, це 2,3 мільярда гривень. Ми зменшили збитки на 13 мільярдів. Платники зменшили збитки за результатами перевірок. А також зменшено було відшкодування ПДВ на 2,5 мільярда гривень, які були зафіксовані актами. Як результат або KPI податкового аудиту, у нас же останні роки ми собі визначаємо все-таки зміну податкової культури або зміну на краще податкової культури платників податків і наведення порядку. Зокрема,
зростання виторгів РРО на 5,6%, тобто платник податків, знаючи, що є увага і бачачи ризики, які він має, звичайно, добровільно коригує свої податкові зобов'язання. Самостійно збільшили платники податків базу оподаткування на 5,3 мільярди гривень по ТЦО. Після того, коли ми поговорили з платниками, отримавши інформацію від іноземних податкових органів і показавши, що в них можуть бути проблеми. Оформили трудові відносини під час фактичних перевірок 1214 осіб. Зросли ставки за доходами на резидентів. У нас три роки назад ще ставка по пасивних доходах складалась 2,5 і 2,7%. В 2020 році ставка доходів за доходами на резидентів, яку ми сплатили, 3,7%. Це значна сума платежів, які ми виводимо за кордон, виплачуючи доходи нерезидентам. При цьому там, користуючись конвенціями, вони мають право заплатити менше, ніж платили б в Україні. Але наша задача все-таки збільшувати таку ставку разом з Мінфіном, і нам це вдається. Наступний напрямок – це у нас є підрозділ, який здійснює контроль по боротьбі з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Там є два інструменти, за якими ми фіксуємо операції, які можуть бути підозрілі, які можуть свідчити про легалізацію доходів, здобутих незаконним шляхом. Це підозрілі фінансові операції, які ми передаємо фактично на 100% всі Держфінмоніторингу. І далі ці операції, якщо вони виявляють дійсно факти там порушення, вже Фінмон пред'являє через порушення кримінальної справи до платника. А також написання аналітичних матеріалів, які ми також збільшили. В сумі це суми виявлених легалізованих доходів 14 мільярдів гривень, передано до правоохоронних органів і порушено кримінальні справи. І встановлені збитки на 36,7 мільярдів гривень. Далі 80% передано до правоохоронних органів, порушені кримінальні справи, і вже далі будуть якісь вироки. Отже, робота за визначеними напрямками, ну тут я на слайді показую, які найбільш, скажімо, такі питання, за якими найбільш посилена увага на сьогодні податківців. І, звичайно, і з податкового контролю, і з точки зору відмивання доходів, отриманих незаконним шляхом. Це і протидія схемам експорту продукції фіктивними суб'єктами, нереальність операції, протидія схемам будівництва, реалізації нерухомості без реєстрації або за заниженими цінами, робота з податкових зловживань учасників ринку цінних паперів, робота з підрозділами і аудиту, і відмивання щодо документування нереальних операцій суб'єктів, які скористались послугами конвертаційних центрів. І, звичайно, в цьому році ми продовжуємо свою роботу по ризиках, які нам передають народні депутати, які працюють в тимчасовій слідчій комісії. І мушу сказати, що на зараз нам відкрили можливість все-таки проводити перевірки. Це планові перевірки, їх 4 тисячі буде. Є більше 400 суб'єктів, які з тимчасової слідчої комісії. Ну, десь до 5 тисяч перевірок у нас планується в 2021 році. Це 40 мільярдів гривень. 95% уваги приділяється великому крупному капіталу, крупним підприємствам. В цих списках, які дозволені до перевірки, немає взагалі ФОПів, жодного, ні крупних, ні малих. Немає малого бізнесу, немає середнього бізнесу. В основному це крупний капітал, в основному великі підприємства, які десятками років залишаються збитковими, при цьому претендують на велику суму відшкодування, або працюють в високорентабельних сферах діяльності,
які фактично мають контрольовані операції, за якими ми здійснюємо посилену увагу. У нас відкритий доступ на сьогодні по отриманню інформації щодо операцій практично з усіма країнами. Останні 4 місяці ми проводили зустрічі з податковими адміністраціями Великобританії, Кіпру, Швейцарії, Нідерландів, які з задоволенням і швидко нам дають відповіді. І дуже на сьогодні багато підготовлено процедуру для того, щоб робити якісний доказовий збір фактів порушень, якщо хтось порушив. Якщо порушень немає, ми не виставляємо сьогодні аудиторам KPI мати за будь-яку ціну якийсь показник. Ми від такої практики вже давно відмовились. Дякую. Передаю слово заступнику голови Державної податкової служби Михайлу Тітарчуку. Доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти. Перший блок – це стосується супроводження судових справ. І за підсумками 2020 року, внаслідок виграшу судових справ, до бюджету надійшло 6 мільярдів гривень, що в порівнянні з 19-м 4-2 рази більше. В відсотковому відношенні це 348%. У 2020 році на користь ДПС судами різних інстанцій ухвалено 1163 остаточних рішення по оскарженню платниками податкових нарахувань, що фактично в півтора рази більше, ніж у 2019 році, а сума по них складає 6,3 мільярди, що в 4,4 рази більше, ніж 2019. Також на користь органів ДПС ухвалено судових рішень по оскарженню платниками інших рішень органів ДПС на суму 22,4 мільярди, що на 300 мільярдів більше, ніж в порівнянні з 2019 роком. В кількісному відношенні на 1 січня 2021 року на користь Державної податкової служби по кількості справ було виграно 47%, по сумі 54. Ми зберігаємо баланс з платниками. І сьогодні ми фактично бачимо позитивну динаміку у формуванні судової практики в судових спорах. Другий блок – це стосується адміністративного оскарження. І протягом 2020 року ДПС розглянуло 21399 податкових повідомлень рішень на загальну суму 58 мільярдів 175 мільйонів. Із них залишено без змін 74%, це 15907 ППР, на загальну суму 48 мільярдів 754 мільйони. Але незважаючи на 2020 рік надійшло менше скарг, ніж у 2019-му, рівень скасування оскаржень рішень контролюючих органів зріс на 6%. Третій блок стосується роботи з податковим боргом з примусом. І хотів би на цьому коротко зупинитись. Ми всі чудово розуміємо, що борги – це є негативне явище. А коли це борги перед державою, вони спричиняють подвійні негативні наслідки, оскільки це може призвести до недофінансування таких сфер, як медицини, освіти та наших військових. На прикладі, на початку 2020 року сума податкового боргу складала 123 мільярди 600 мільйонів, що більше, ніж, наприклад, бюджету Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я. У 2020 році вперше команда Державної податкової служби змогла подолати фактично негативну тенденцію, яка мала місце протягом останніх років щодо зростання податкового боргу та відповідно забезпечила його скорочення на 19 мільярдів 600 мільйонів. На початок 2021 року борг вже складав 104 мільярди гривень. Ну, зазначене дало змогу додатково долучити до бюджету такі необхідні під час пандемії кошти. На слайді відображена динаміка податкового боргу за останні 5 років. І фактично ми бачимо динамічне зростання практично кожен рік. За ініціативи президента України, Верховної Ради України було прийнято 4 грудня 2020 року закон 1072, який фактично в частині підтримки бізнесу та стимулювання погашення податкового боргу зробив неможливі речі. І першою реалізацією ДПС, ініціативи президента сказаного закону, стало списання податкового боргу платникам, у яких загальний обсяг боргу не перевищував 3060 гривень.
І якщо в кількісному відношенні, ми маємо розуміти, що на 1 січня 2020 року це було більше, ніж 4 мільйони 154 тисячі громадян. На сьогоднішній день, після списання, ми фактично маємо, у нас кількість зменшилась з 4 мільйонів 154 до 800 тисяч. Реалізація даної норми насамперед забезпечила підтримку майже 3,7 мільйона громадян під час пандемії і шляхом спрощення їх податкового боргу на суму 1,2 мільярда. Ну, звісно, що це була командна робота, і ми дякуємо співпраці Міністерства фінансів, Кабінету міністрів України, профільному комітету Верховної Ради, взагалі Верховній Раді та Офісу Президента. І на кінець я хотів би додати, що абсолютно зрозуміло, що без податків та зборів жодна країна не зможе існувати. І культура сплати податків, вона має бути невід'ємною складовою нашого життя. Податки – це і основа існування держави, підтримка соціально-економічного розвитку, розбудова інфраструктури та підтримка нашої обороноздатності. Дякую. Передаю слово заступнику голови Державної податкової служби з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Наталії Калініченко. Шановні присутні, я зупинюся на питаннях цифровізації. Державна податкова служба реалізує цифрову трансформацію та цифровізацію в сфері оподаткування. І як озвучив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, ми будуємо цифрову державу, а технології допомагають Україні стати драйвером змін у світі. За 2020 рік було дуже багато зроблено. Послуги, сервіси, що були лише в проєктах, на сьогодні є реальністю. І як приклад, це програмні РРО в смартфоні. За 5 місяців 2020 року запрацювало 61 тисяча програмних РРО та отримано 112 мільйонів чеків. Єдиний рахунок для сплати податків. Наступний слайд. 1646 платників користуються даною послугою. Онлайн повернення надміру сплачених коштів. Послугою скористувалося, наступний слайд, 331 тисяча платників, повернуто 7,4 мільярдів гривень. Чат-бот «Інфотакс». На 1 січня забезпечено 20 сервісів, та такою послугою скористалося 12 тисяч користувачів. І вже за 2 місяці цього року їх кількість збільшилася до 26 тисяч. Також працює чат-бот контакт-центру. Пріоритетом для нас є і інтеграція з порталом «Дія». ДПС також є надавачем електронних довірчих послуг. У 2020 році нами супроводжувалось біля 2 мільйонів сертифікатів та надано 926 мільйонів позначок часу на електронні документи. Електронними сервісами активно користуються 2,6 мільйони платників податків. За рік їх кількість збільшилася на 36%. Майже 99% оцифрованих сервісів та послуг, при тому, що кількість послуг та сервісів постійно зростає. Лише кількість адміністративних послуг за 2020 рік збільшилася з 96 до 126, плюс 30 адміністративних послуг за рік. Ми досягли рекордної цифри. Нами отримано і опрацьовано, наступний слайд, більше 7 мільярдів електронних документів, 6 мільярдів фіскальних документів з класичних РРО, 112 мільйонів чеків програмних РРО, 481 мільйон електронних документів платників, 500 мільйонів документів сформовано вихідних Державною податковою службою, 250 мільйонів розрахункових документів на сплату податків ДПС сформовано до Державної казначейської служби. 340 тисяч електронних висновків на повернення платежів. Ще рік тому це були фантастичні цифри. При цьому органами ДПС надано 4,7 мільйонів послуг в центрах обслуговування платників податків, з яких 1,2 мільйони в електронному вигляді та 900 тисяч послуг надано контакт-центрам ДПС. Інформаційні системи ДПС працюють 24/7. Більшість сервісів надається 24/7 і на 365. Враховуючи обсяги та системне вдосконалення системи оподаткування, ми бачимо необхідність оптимізації процесів при подальшому розвитку онлайн-сервісів. Також необхідність запровадження єдиної моделі сервісного обслуговування платників шляхом об'єднання послуг
які надаються контакт-центрам, електронним кабінетам платників та центрами обслуговування платників податків, разом з цим запровадити систему управління знаннями щодо користування сервісами, інструментами та даними Державної податкової служби. Міністерством цифрової трансформації та Міністерством фінансів підтримано ініціативу податкової служби, і 3 проекти та 17 підпроєктів включено в каталог проєктів цифрової трансформації країни. Це електронний акциз, електронне РРО, та самим масштабним проєктом є проєкт «Е-податки», який містить 12 підпроєктів та 50 нових сервісів онлайн. Наші плани дійсно амбітні. 2021 рік – це ДПС із 100% послугами онлайн. Сервіси, за допомогою яких адмініструвати та сплачувати податку буде максимально зручно і просто. Цифрова економіка – пріоритет для президента України, команди Міністерства цифрової трансформації та команди ДПС. Дякуємо, Наталія Григорівна. Пане голово. Наразі це головне із, чи важливе із головного, із того масиву інформаційного, який є результатом роботи 25-тисячного колективу Державної податкової служби України. Дякуємо за можливість бути почутими, і, звісно, цікаво буде почути вас і ваші питання. Представтесь, будь ласка. Осмоловський Денис, інформаційне агентство «Єдина служба правової допомоги». Шановний пане голово, ваш звіт фактично побудований був на певних акцентах негативного спадку від попереднього керівництва. І я б хотів задати питання, яке певною мірою стосується такого, який ви оминули. Це невиконання рішень суду, що стосується реєстрації податкових накладних, яка була зупинена на підставі постанови 117. Справа в тому, що дійсно Державна податкова служба стала заручником певної правничої пасивності, деякою мірою я б назвав це навіть недбалості по відношенню до нормативної реакції з метою врегулювання цього питання. Зараз ви виконуєте, але не в повній мірі, рішення суду, не своєчасно, як зазначає Офіс бізнес-омбудсмена або платники податків. І зрозуміло, що це пов'язано також з тим, що за формальною ознакою рішення суду стосувалися певною мірою податкового кредиту, який фіктивно сформований, і дійсно спеціалісти це підтверджують. Але з урахуванням тих обставин, які були раніше, на сьогоднішній день наказ 520 від 12 грудня 2019 року містить таку саму певну нормативну невизначеність, в результаті якої органи ДПС відмовляють в реєстрації податкових накладних, просто проставляючи відмітку про ненадання документів, які фактично надано. Судова практика свідчить, що якраз це є причиною відновлення реєстрації податкової накладної в реєстрі, і рішення суду ґрунтується лише на формальній ознаці порушення вимог, які стосуються індивідуального акту правового. В результаті такої невизначеності, скажіть, будь ласка, які безпосередньо на сьогоднішній день у взаємодії з Міністерством фінансів вами вживаються заходи по відношенню до наказу 520-го для того, щоб врегулювати це питання і дійсно зупинення реєстрації податкових накладних не спричиняло їх подальше відновлення навіть для фіктивних підприємств? Це перше питання. Дякую. Дякую. У вас дуже гарне професійне питання. Я перед тим, як Євген Володимирович на нього також професійно відповість, просто хочу нагадати всім, що, на жаль, Україну перетворили в країну зазеркалля. У нас 30 мільйонів тих, хто повинні відтворювати валовий національний продукт. Я просто нагадаю зараз, до чого це я скажу, ви зрозумієте краще за інших. То 11,3 мільйона пенсіонерів, 11,8 тих, хто отримує заробітну плату за 101 ознаку, що ми бачимо в реєстрах в наших базах даних. А рівно стільки ж 11,8 – це гра, цифра така міфічна, які взагалі за 19 рік не отримали жодних доходів. Зараз проаналізуємо 20 рік.
Рівень тіньової економіки в країні вимірюється по-різному, починаючи від експертів Ernst & Young від 23% до нашого Міністерства економіки 32%. І дійсно проблема, яку ви зараз підняли, всі думали, що запроваджуючи СЕО ПДВ, все буде йти, і тіньової економіки в країні, вона сама по собі десь подінеться. От. Але при 30% тіньової економіки, я просто нагадаю цифру, Державна податкова служба перевірила менше 0,5% податкових накладних. Спадок достався дійсно злий. І я не згоден з вами, що ми побудували наш звіт на спадку. Ми просто констатували факт. Просто факт констатували. І взагалі я про той факт більше не хочу згадувати, тому що неприємно говорити про руїну. Необхідно говорити про те, що треба сьогодні зробити для того, щоб дійсно система запрацювала з мінімальним, а взагалі нульовим впливом чиновника, податківця на перебіг подій в системі електронного адміністрування ПДВ через роботу комісії. Думаєте, приємно мені, як голові Державної податкової служби, спостерігати зацікавленість тіньового сектору економіки, якого забрали зі столу в минулому році через підвищення ефективності адміністрування ПДВ, оті 36% прирісту ПДВ, я рахувати добре вмію. Більше 100 мільйонів доларів забрали у когось зі столу. Більше 100 мільйонів доларів тільки ПДВ. Я вже не рахую бонуси за рахунок мінімізації податку на прибуток, які відбулись. І цей вплив, який з усіх сторін є і тягарем, і давить на податківців, я так думаю, що ви точно не знаєте, що це за вплив. Який це тягар несуть на собі працівники, які працюють до 12 ночі години, до 0 годин в моніторинговому центрі. Євген Володимирович, нагадайте, що зроблено з Мінфіном, тому що там дійсно йде серйозна робота по удосконаленню системи і 1165 постанови. Шановний пан Денис, перш за все, я хотів сказати, що принаймні ми намагалися дуже, щоб з нашого звіту було зрозуміло одну дуже важливу річ. Є влада законодавча, є виконавча. Є виконавча, яка формує політику, а є виконавча, яка забезпечує реалізацію. Податкова служба в першу чергу намагалася забезпечити відповідність своїй ролі. А роль – це реалізація політики. Наповнити практичним змістом ті цілком правильні речі, які постійно кажуть про податкову службу. От, наприклад, вони кажуть так. Служба має бути аналітичною, дуже добре. А що це означає на практиці? В чому це буде проявлятися? Ваше питання щодо ВАД нормативної бази. Ми зараз з нею працюємо. Але моя особиста думка, що навіть тією базою, якою є, ми ще повноцінно не скористалися. Бо ви чудово розумієте, що ота інформація на рівні ненадані документи, наказ не обмежує можливості деталізувати інформацію, не обмежує можливості зробити її більш розгорнутою, не обмежує можливості надати це суду. Але аналітична функція означає не тільки вміти виявити ризик, не тільки вміти його опередити, а ще й вміти його описати. Там, де дійсно поки що ми поступаємося, шановним колегам з недержавного сектору, але ми сьогодні вже над цим працюємо, я переконаний, що ми це виправимо. І забезпечимо не тільки фактичне розуміння. Як казав колись один мій наставник, податківцям дуже, він, до речі, казав, це не про податківців нашої країни, він цитував одного юриста з іншої зовсім держави, він казав, що податківцям дуже важко розуміти, що тих доказів, які вони забрали, яких достатньо, щоб переконати будь-яку нормальну людину, не вистачає, щоб переконати суд.
Навіть коли ми кажемо, що там умовно на 100 мільйонів кредиту з'явилася з цигарок, а перетворилася там, не знаю, на металоконструкції, для пересічного громадянина це виглядає, ну, тут все зрозуміло, так? А для суду, з точки зору закону, цього, мабуть, буде замало. Так от ми будемо намагатися і вже працюємо в тому напрямку, і ми, і колеги-юристи, для того, щоб цю ситуацію виправити. Якщо вона при цьому ще потребуватиме і внесення змін законодавства, вони будуть вноситись, причому у співпраці в тому числі і з бізнесом. Тобто у нас ми, в принципі, демонструємо достатньо високий рівень відкритості, як на мене. Дякую. Дякую за відповідь. Друге питання стосується захисту інформаційних систем. Ми неодноразово це питання піднімали щодо комплексної системи захисту, яка має бути застосована, атестована, звісно, згідно законодавства, до інформаційної системи «Податковий блок». Згідно відповіді ДПС від 18 січня, ми отримали чергове підтвердження, що комплексна система захисту на сьогоднішній день не має атестації Держспецзв'язку, оскільки ДФС, яке фактично придбало цю комплексну систему захисту через систему ProZorro, не передало її до Державної податкової служби. Скажіть, будь ласка, коли все ж таки податковий блок та інші інформаційні системи почнуть працювати з комплексною системою захисту? Дякую. Зараз Наталія Григорівна відповість, але питання в чому? Самозахищена система в країні – це база даних 1DF, ДРФО. Жодною, вона має, до речі, всі атестати. Жодного випадку витоку інформації про персональні дані нас, фізичних осіб, я про них не знаю. І про них не знає ніхто. Хоча з персональними даними ви, мабуть, чули мою позицію. Я не розумію, для чого ми їх і від кого ми їх ховаємо. Тому що цікаво було б тим, хто платить податки, 11,8 мільйонів, подивитись на тих, хто не платить податки. Ну, це така загальна позиція. А відносно захисту бази даних, там, Наталя, два слова. Значить, я мушу сказати, що дійсно інформаційні системи були передані в ДПС лише в травні 2020 року. І зрозуміло, що так як не було передано інформаційних систем, не було закладено і бюджетного фінансування на їх супроводження, а тим більше побудову комплексної системи захисту інформації. Тим не менше, в 2020 році було виділено Міністерством фінансів фінансування. На сьогоднішній день Державна податкова служба має атестати відповідності на Державний реєстр фізичних осіб, також має атестат відповідності на управління фінанси і персонал. Закінчився, і ми зараз проводимо продовження і модернізацію комплексної системи захисту інформації на єдине вікно. Що стосується податкового блоку і управління документами, а те, що вас цікавий податковий блок, то буквально в минулому місяці Державна фіскальна служба передала всі документи, тому що у 2019 році було здійснено всіх заходів щодо захисту інформації, проведено випробування і попереднє тестування. Тому всі організаційні, технічні речі є, залишилася лише сертифікація і отримання атестату відповідності. На цей рік кошти закладені, і тому я впевнена, що в 2021 році ми отримуємо довгоочікуваний атестат. Всі заходи, які необхідні відповідно до законодавства щодо захисту інформації, як технічні, так і організаційні, службою здійснюються. Дякую. Дякую за питання. Та давайте коротко, тому що, на жаль, час збігає. Дякую. Доброго дня, мене звати Наталя Дігтяр, журналіст проєкту «Стоп корупції ТВ». Сьогодні ви чимало часу приділили проявам корупції у структурі ДПС. От, власне, хочу вам задати питання щодо одного з ваших співробітників, пана Андеса Германа. Дуже багато інформації щодо його можливих проявів корупції у видані ліцензування тим чи іншим підприємствах є. Багато статей було написано. Також хотіла би поцікавитись, чи ви, пане Олексію, ознайомлені з декларацією пана Андеса Германа?
Дякую за те, що привернули увагу. Питання, ну я взагалі не знаю, хто такий Андес Герман, 25 це тисяч заступник. Працівників. Я зрозумів тільки, що мені сказали, хто так. Це один із керівників підрозділу, який забезпечує ліцензування в департаменті так. Акцизу. От. З його декларацією я не знайомий, але дивіться, як працює система. В державі Україна побудована система антикорупційних органів. На жаль, відбуваються певні речі, але що стосовно перевірки декларації, от я вам скажу таке. Є Національне агентство по запобіганню корупції. Всі декларації працівників Державної податкової служби, як і всіх тих, хто перебуває на державній службі, вони підлягають перевіркам. Тобто, от зараз до 1 квітня необхідно подати всім декларацію. Я впевнений, що і громадянин Андес, як співробітник державного органу, також подасть декларацію, ну от і перевіримо її. Якщо є нагальна необхідність перевірити попередні роки, ну, ніхто не заважає офіційно, дайте звернення, перевіримо. То в чому питання? Справа в тому, що ми вже направляли вам свій офіційний запит. Він від 18.02, номер 58, з нашим вихідним номером. Я думаю, що небагато запитів було з таких приводів. Я перевірю обов'язково, чому там суть там. Да. Так, також хотіла зауважити на тому, що дана особа є працівником ДПС з часів Януковича. Скажімо так, це недолюстрований чиновник, який в момент люстрації пішов у таку термінову, в терміновий декрет за доглядом за дитиною, по догляду за дитиною. Сьогодні він займає доволі таку високу посаду і доволі часто фігурує в корупційних скандалах. Ми також... що він точно не займає високу посаду, якщо я про нього нічого не знаю. Ну це ж не моя компетенція, щоб вирішувати. Ну, я вас хочу завірити, що ця людина не займає високу посаду. Я по пам'яті знаю 300 керівників, ті, з якими я спілкуюсь, в центральному апараті я знаю близько 100 керівників із 1400, які працюють в центральному апараті. Mm-hmm. Я навіть спілкуюсь з головними державними податковими інспекторами, тому що вони інколи краще знають і скоріше можуть дати мені ту відповідь, а вимоги часу сьогодні надшвидкі. Для досягнення результату я можу спілкуватися з головним державним інспектором. З цією людиною я не спілкуюсь, тому навряд чи вона є ключовою в нашій системі координат. Але я перевірю, обов'язково. Я останній такий момент хочу вам донести до вас, до вашого відома, що за неофіційною інформацією у нас... Знаємо, що на дану особу, на пана Андеса Германа, заведена кримінальна справа у ДБР щодо видачі ліцензії одного з хімпідприємств у Полтавській області. Там була така ситуація, що видана була ліцензія на виробництво однієї продукції, проте підприємство виготовляло зовсім іншу. Тобто дана ситуація послужила лише приводом для запуску виробництва. Дуже вам дякую. Добре, я перевірю все обов'язково. Шановні слухачі, хто набрався терпіння, шановні українці, не цікава тема податки, але повірте, вона важлива. І хочу запевнити, що Державна податкова служба і надалі буде стояти на сторожі принципів рівності і добросовісної конкуренції, тому що це не високий слова, а це головна основа для розвитку бізнесу в Україні. І завершити хочу словами Лесі Українки, які є актуальними, хоча написані ще 130 років тому. Берімось краще до роботи. Змагаємось за нове життя. Дякуємо всім. До нових зустрічей у 2022 році на цю тему.